Розпочинається мій огляд з події, яка була по-справжньому гарячою. Далі детальніше. У Києві на провулку Сінаманського загорівся приватний будинок. Займання сталося на даху одноповерхової будівлі. За словами власника, в помешканні проживала молода дівчина, яка і винаймала площу у нього. Та саме вона і стала свідком цього займання. Як каже господар, причиною загоряння стала піч, яка і зігрівала будинок. Біля стелі, якраз на стику труби від пічки та перекриття даху, і почалося займання. В момент пожежі дівчина спала, та їдкий запах диму розбудив її. Вона проснулася, там ще чуть-чуть воно починалося. От я відкрив, заліз туди, а там за димом є висока, трошки її понюхав. Ну, пару відер вилив, а бачу вже все. Треба визивати пожарку. Навіть не можу уявити, наскільки перелякалася дівчина, коли побачила, що будинок, у якому вона проживає, почав горіти. Втім, вона не розгубилась, швидко зібрала необхідні речі та документи і вибігла на вулицю. За декілька хвилин на місце прибули рятувальники, та вже їхніми силами вдалося ліквідувати пожежу. Як розповідає власник будинку, на горищі було багато сухих дошок, тож вогонь швидко розповсюджувався. На щастя, у цій пожежі ніхто не постраждав. Усі обставини та причини займання будинку вже встановлять спеціалісти. А слава Богу, що живі здорові, а то таке все. То гроші наживеться вам. А ось поблизу Рівного трапилося ДТП за участі автомобіля інкасаторів. Без жертв, на жаль, не обійшлося. Водії добре знають, що у зимову пору року, а тим більше у вечірній час, рух автомобілів перетворюється на справжнє випробування, тому що видимість максимально обмежується. З таким випробуванням і не впорався водій «Фольксвагена». На заміській трасі поблизу села Бармаки дорога не освітлюється. 34-річний водій інкасаторського автомобіля рухався саме по цій дорозі у потоці автомобілів. Та згодом водій вирішив обігнати машину попереду, якраз поблизу пішохідного переходу, біля якого стояв чоловік. Напевно, водій при обгоні автомобіля взяв великий радіус з виїздом на узбіччя, та не помітивши чоловіка, автомобіль збив його. В результаті цієї страшної ДТП чоловік, який стояв на узбіччі, отримав дуже серйозні травми і помер ще до приїзду лікарів. Наразі його особу встановлюють. Як кажуть поліцейські, водій «Фольксвагена», який вчинив наїзд, ніби був тверезий. Втім, в цьому вже будуть розбиратися експерти. За фактом смертельної ДТП поліцейські розпочали розслідування. Та вже згодом з'ясують всі обставини цієї моторошної пригоди. Від себе ж додам, що у вечірній час намагайтеся стояти якомога подалі від проїжджої частини. А тим більше, якщо ця ділянка дороги не освітлюється. Використовуйте на одязі світловідбивні елементи, щоб водії могли вас помітити заздалегідь. Це може врятувати вам життя. А ось в Одесі жертвами чотирьох молодиків ставали як місцеві мешканці, так і туристи. Зловмисники влаштовували справжню театральну виставу, після якої у їх глядачів зникали прикраси та мобільні телефони. Молодики вибирали своїх жертв у розважальних закладах. В основному це були кафе, ресторани та нічні клуби. Під приціл потрапляли люди, які були добряче на підпитку. Після обрання потенційної жертви починалася справжня акторська гра. Зловмисники оточували людину, та ніби вони вже давно знайомі, обіймалися. Після таких обіїм в кишенях потерпілих пропадали мобільні телефони, гроші та прикраси. Після цього з жертвою прощалися та зникали. Та знаходилися і ті люди, котрі були більш пильними та в обличчях чоловіків знайомих не впізнавали. Коли крадії розуміли, що справа йде не за сценарієм, вони просто забирали, що могли, силою. Згодом за справу псевдоакторів взялися правоохоронці, та вже за деякий час вони вийшли на їх слід та завітали прямо до помешкання знахабнілих злодіїв. В ході обшуку помешканнях у підозрюваних знайшли цінні речі, які вони відбирали у своїх жертв. Наразі правоохоронцями встановлено причетність злочинної групи до скоєння трьох крадіжок та одного грабежу на території Одеси. Протягом тривалого часу зловмисники сковували тяжкі та особливо тяжкі злочини відносно одеситів та туристів, які відпочивали в місті Одеса. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження. Тривають слідчі дії. Тож, за таку акторську гру зловмисники потраплять не на велику сцену, а на лаву підсудних. Як бачите, в житті бувають різні ситуації. Та я щиро вірю, що всіх винних таки покарають. А ще більше хочу, щоб раптом не покарали абсолютно невинних людей.